that. Температура, як у логові диявола. Один невірний крок у бік, і ця система тебе схавала. Ти завжди кап на мить, і тут же далеко не індивід. Цей божевільний світ народжує божевільні плілі. Чекати кари апокаліпсису в бункері. Ти розкажи про цю історію місцевим бухарям. Хто на районі сінема з синіми свинями. З ними кожен забуде те, що не невинними. А час плине, сконцентруй свою хвору увагу. Ми грішні всі, не довірю у мізерну перевагу. Те, що ти навіть систематично відвідуєш церкву. Що обминеш ти пекло? Розбите скло, побита цегла, тріщини в бетоні. Я відчуваю тиски, як сильно пульсує скроня. Ти допустив і зараз тут отримив вплив. Дивись, не потони, якщо ти взагалі кудись плив. Зранку прокинувшись, інколи хочу плювати. Ночі блукають поміж міста і всім плювати. Чи вправі ти тут плюндрувати, кіловати? І кожен вечір дивитись, тобі теледебати. Перебирати, перерахувати брату ребра. Елементарна біологія і початкова алгебра. Бажає тут тобі добра хоч завтра. Моя порада, займай чергу до психіатра. Прислухайся не вухом, а слуховим апаратом. Як в Тімберлендах крокують по трупах парадом. Ти радий своїм родинам грошовим сурогатом. Розклад стабільний, тому посилаю нахуй матом. Матеріально забезпечений не тільки грошами. І ти стоїш у широко розпущеними очами. Чому чимало? Чим чекують по кредиту? Тобі індивіди в простих ситуаціях тишать креативити. As I inhale the smoke, refills my lungs. Watching the daily news, kids be showing their guns, shooting out with those little yellow ones. Nah, that's stupid. You know what real cool is? You gas with real bullets. No bullshit. They're selling out these stores while the 12-year-olds playing Call of Duty for joy. And the void was going on the other side of the globe. The world's a war zone, but that's something the kids don't know. System in control, system in control. Powerful people secretly meet to try to keep shit on it down low. HR continues to revolve. They think they have this crazy plan so that the problem can be solved. Reduce the population of the planet down to 500 million. Have one currency above all. I'm not afraid to speak up. Matter of fact, I came to beat up the structure of the day so we can civilize as one equal. Power to the people, power to the people, power to the people. What? Straight up. Shit on the motherfucker. For the record, resistance in the area, so check me. Ми протулим навіть попри те, що це система black law. You can smell it, resistance in the area, so check it. Ми протулим навіть попри те, що це система black law. In a second, resistance in the area, so check it. Ми протулим навіть попри те, що це система black law. Let's have it, resistance in the area, so check it. Ми протулим навіть попри те, що це система black law. Fresh out of the box.